Чи знаєте ви, що до 17 століття лівий та правий черевики були однаковими? Найстаріші жуйці у світі понад 6 тисяч років. А перший будильник дзвонив лише о 4 годині ранку. Вражаючі факти про 16 звичайних предметів, кожен з яких приховує дуже незвичну історію. У проєкті «Дивовижна історія речей». Сьогодні о 16:30. Тільки на Мега.